Підтримуючи на високому рівні фізичну і бойову готовність, всі офіцери, прапорщики і солдати частини 3041 щодня демонструють зразок високої пильності і військової дисципліни, забезпечуючи фізичний захист ядерних установок, ядерних матеріалів і радіоактивних відходів, які знаходяться на майданчику Чорнобильської АЕС. У військовій частині 3041 триває здача підсумкової перевірки за 2018 рік особовим складом з фізичної підготовки. На даний час фізичну підготовку приїхали приймати офіцери головного управління. Особовий склад задіяний до здачі підсумкової перевірки приблизно 90%. Здаються фізична підготовка з наступних нормативів. Це підтягування на перекладині, біг на 100 метрів, біг на 1000 метрів. На даному етапі особовий склад частини отримує відмінні та добрі оцінки. Необхідно пам'ятати, що мінімізуючи і запобігаючи можливості несанкціонованого вилучення ядерного матеріалу, а також будь-яких умисних актів, які можуть прямо або опосередковано створити загрозу для здоров'я або безпеки населення в результаті впливу радіації, службовці частини виконують важливу державну задачу по захисту від ядерної і радіаційної загрози.